Побудувати в Україні раціональну державу, корисну для народу, сусідніх країн і людства загалом – головне завдання політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Громада». Таке рішення ухвалили під час з'їзду. На ньому обговорювали екологічні та економічні питання. Детальніше в сюжеті. Днями у Дніпропетровську пройшов позачерговий з'їзд партії «Громада». У ньому взяли участь 70 делегатів. Попри відсутність самого лідера партії Павла Лазаренка, «Громада» впевнено почала втілювати свою виборчу стратегію. Зрозумійте, що працювати на землі за природними принципами може лише людина, яка ходить по землі і відчуває цю землю. Та, що буде володіти цією землею, а сидіти десь в Лондоні, вона ніколи не зможе працювати так на землі. Тому системою законів змушуватиме віддавати землю тим, хто буде на ній працювати. От такі підходи. На 10-му з'їзді громади були обговорені передвиборчі заходи партії. Також затвердили кандидатів у народні депутати, що будуть висуватися за партійним списком та по мажоритарним округам. Хто за те, щоб затвердити даний список, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається. Володимир Федорович – син письменника Федора Моргуна. На з'їзді він подарував делегатам книги свого батька. Цей презент був доречним, адже Федір Трохимович теж любив рідну землю та піклувався про її чистоту. Моргун Федір Трохимович закликає нас, виборців, голосувати і думати, коли ми голосуємо, не тільки за обіцянки цяцянки, не тільки за іміджі, рейтинги там на кращих рейтингах і так далі, а за те, що люди зробили, реально зробили, не тільки язиками, для екології, для порятунку природи. В цьому плані я якби дарую сьогодні всім делегатам з'їзду громади, яка вступає в виборчу кампанію, дві книги батька. Запропонована передвиборча програма, як обіцяють політики, насамперед буде цікавою для молоді. Саме молодь хоче жити в чистій країні, в багатій країні. І це основне завдання, яке ми ставитимемо на сьогоднішніх виборах. Анастасія Галкіна, Сергій Сивко. Деталі.